Шановний пане міністр, сьогодні ми прийшли до вас з кабінету для того, щоб захистити своє майно. Нам не зрозуміло, чому ви нічого не робите без дієти. Посольство Федеративної Республіки Німеччина надіслало вам листа. Чому на лист немає ніякої реакції? Was ist mit der Rechtsstaatlichkeit in der Ukraine? Що в Україні відбувається з безпекою права? Heute ist so weit, nur das Volk kann sich selbst schützen. Сьогодні справа зайшла настільки далеко, що тільки народ може себе захистити, самотужки. Diese Leute schützen momentan das Getreide in Sibira. Ці люди, які знаходяться за моєю спиною, самотужки захищають зерно в селі Чупира. Es kommt keine Unterstützung von Behördenseite. З боку різного роду установ немає жодної підтримки. Vor 10 Tagen zurück hat die Polizei friedliche Bürger zu Boden geworfen. 10 днів назад поліція в селі Чупира кинула на землю мирних жителів. Und mit Hilfe der Polizei versucht Getreide abzubauen. В той же день за допомогою поліції намагалися вкрасти зерно. Wieso wird endlich das gestoppt? Коли в кінці кінців закінчиться це свавілля? Das muss doch irgendwann mal aufhören hier. Цьому потрібно покласти кінець. Es wurde immer gesagt, die Ukraine möchte nicht in die EU gehen. Народ, в когось є бажання поспілкуватися з керівництвом особисто? Всі хочемо, хай виходять сюди. Обіцяють слідчого нам, це нормально чи? Ні. Хай виходить найбільший. Начальник, до кого ми прийшли сюди, нехай він виходить сюди. Вже ми тих бачили слідчих із білої шерпи, що вони робили. Давайте нам сюди начальство і все. Бо ми будемо тут сидіти до посинення, поки не вийдуть. Нехай вони... Доки це здівательство буде над нами, га? Хіба ж це так можна, щоб люди сьогодні в такому віці, то це ще хто може ногами ходити, а я ж такі, що й не можуть ходити. Та щоб сьогодні оце здівалися, га? Та ми за що ми вік проробили? У колгоспі в тому, щоб це вручну робили, не робили ж машинами так, як зараз є. І вірейки тягали на собі, і буряки руками виривали, і все робили, щоб заробили тієї землі, а сьогодні хтось горло хвати, прийшли сьогодні забрати наше готове. А вони бояться повиходити до нас начальство. Хоч і президент, що ми його зділи б, якби він вийшов? У нас ні оружия, нічого немає. Кусок хліба тільки в сумці. Просто прості беззахисні люди, які ж прийшли сюди як останню надію. На останню надію на те, що нас хтось захистить, що нас хтось почує. Ми б'ємося лобом, ми всі установи, звертаємося до всіх, до кого можна звернутися. Нас ніхто не чує. Та ми ж громадяни цієї країни, ми маємо на щось право, а виходить зовсім ні на що. І якщо ми самі не станемо отак от перед тими машинами, нам ніхто не допоможе. Такого бути не може. Не може такого бути. Із наших паїв. Забирають, як це так, забирають. Щоб коли при наявності усіх документів ми не можемо доказати, що воно наше? Да, ну то це такого взагалі не може бути. А ви кажете, докажіть, що це, мови, ваше. А на нашій землі що росте, кажуть, припани, носу чи банани? Є людина, яка працює, яка нам допомагає, яку ми віддали свої паї. І вони кажуть, докажіть, а що ж доказати, що воно наше? То ти ж приїхав в село Чупиру, воно наше. А ти що, звідки ти приїхав? Скуда ти взялося? Через те, що хоче забрати, хоче вкрасти. Це ж себе докаже, наскільки... хто він такий? Да, хто він такий? Які права має? І на що? Покажіть документи, ми беремо зерно за оренду. А я кажу, то покажіть договір на оренду. Що є оренда договір у вас?
То він каже, вийди звідти. Кажу, ти мене не гони, бо ти мене не вивіз. Земля знаходиться в обробітку. Оцю людину, яка має право на вивіз зараз зерна, яка забирає те зерна, цю людину ніхто не знає. Пана Бартольда спитайте, Жашків, Даре, не в темі той, хто в нього забив. Всі знають цю чоловіка. І ми ту людину зараз заходить інтереса, це ж ну дітський вопрос. Питайте панів чи пан хто там. Спитайте його. Я не хочу називати імена. Ще раз, знаємо про кого. Хто є власником, який вивіз, на яких основаннях вивезли той врожай, чужий врожай. Його ніхто не знає, ні тракторист, ні бухгалтерія. Ні, сторож, ніхто не знає. Ми свої землі не хочемо. Цієї людини ніхто не знає. Ситуація така склалася, що у вас ось є собственний автомобіль. Я роблю у МРЕО дублікат паспорта на себе. На вашу машину сідаю і їду. О, кіно, да? Тільки друга серія. Я доїжджаю до посту ГАІ. І ви доганяєте, кажете поліцаю, хлопці, дивіться, що робиться. Машина чужий прав. Чоловік, моя машина, всі сусіди знають. А вони кажуть, та ні, одійди, бо в нього техпаспорт. А це тоді хто? Ну є, вони скажуть, що вони власники. А це хто? Це не власник? Головне, всі люди знають, хто власник. Є документи на руках. Зараз а треба гроші, за це врожай. Я не можу розрахуватися з людьми. Треба заготовити ГСМ, яке подорожчає. Треба обслужити техніку, яку вони вивели з ладу. Чим обробляти на той рік землю? Хто тоді буде доброго? Хто тоді за це відповість? На чиї це совісті буде? Зараз треба його робити. І не через 3 тижні, і не через 4. Тому що зараз нас приїхало 80 душ, а приїде 500 душ. А в села дуже тяжко поїхати. Якщо ви знаєте, то це хто в хазяйство, ти не можеш. Це по-перше. Обич тут хто-то велика людина сидить, коли не хочуть оцю справу розглядати. Тому що не називають хто, і це не рейдерський захват, а що ж це? Прийшов, як украде зерно, яке сішов, якийсь селянин, то йому зразу у тюрму. А тут машинами зерно вивозять і не знаємо, хто, що, до чого. Заключайте, каже, договор, тоді ми будемо мати розмову. Ну там заючений, стіляє. Ну, всі покажіть, хто люди, не тільки працівники, навіть бойовика. Люди прийшли захистити себе. Я знаю, з ким я заключав договір. Хто вивіз моє зерно, я не знаю. Хто вивіз моє зерно? Хотілося б запитати, де та людина? Хто вивіз моє зерно? Він у мене вкрав. Він у нас вкрав. З вашої території? Ну, моє зерно. Чому Генеральна прокуратура не ознайомиться з тими людьми, які там стоять? Чому поліція каже? Вони всі одним миром помазані. Бо це скудова голова починає смердіти риб'яча. З голови так же ж риба смердить. Риба не є з голови, а чистимо її з хвоста. Ховаються поза стінами. Хтось вийде чи не вийде? Ніхто не хоче, хай мені дітова вийде. Вона ж така справедлива, так розказує гарно, що прямо потурає прикладає. Світу парадоксально. Получається, наша країна стояла Майдан 13-14 рік, зробила переворот в Україні, добивалася, щоб вступити в Європейський Союз, правильно? Правильно. Да. Умова була Європейського Союзу. Ми вам виділяємо кошти на боротьбу з корупцією. Та сама Германія видавала кошти на боротьбу з корупцією. Що на сьогоднішній день ми бачимо? Ці кошти пішли, бумерангом вернулися прямо проти України. Робили так, що зерно вивантажували, тому що всі документи у нас є на те, що це зерно наше. Aber seit Oktober ist das ganz extrem. З
жовтня місяця ситуація стала взагалі нестерпною. Nach zum halb drei sind 50 schwarze Männer gekommen. Вночі було таке, що 50 людей в масках. LKW ist reingefahren. Коридор для фур зробили. Фури заїхали, завантажили. Unseren Lader aufgeladen. Наші погрузчики завантажили, які вони вкрали. Und LKWs wurden mit Polizei, also Polizei zugeguckt und haben rausgefahren. Зробили такі уявні ворота з двох машин. Машини роз'їжджаються, фура виїжджає, вони знову закривають. Und Polizei macht nichts, schau zu. А поліція в цей момент стає в 50 метрах на фронт, нічого не робить. Und es ist unser, mein Getreide. Це наше зерно, моє зерно. Und Polizei macht nichts. Am Montag haben wir Termin gehabt beim Polizeichef. Поліція бездіяльність повна. Понеділок мали зустріч в Галавках з Нєбіна. Mit der Botschaft. Deutsche Botschaft. Разом з посольством. Тристороння зустріч була. Я сам, das ist kein Raidersangriff dort. Поліція каже, що це не рейдер. У вас не рейдерська атака. Ich hatte einen Vorschlag. Зробив пропозицію даже, пан Нєбіна. Die sollen weiter abfahren. Каже, нехай вони далі вивозять зерно. Wir werden das filmen und dokumentieren. А ми це задокументуємо, заснімемо на камеру. So. Hat nicht gesagt, wir stoppen das. Ні слова про те, що ми будемо зупиняти, ми не дозволимо цього. Schon lange irgendeinen Arrest drauflegen. Ми вже доволі давно б'ємося над тим, щоб накласти арешт на це майно. Richter in Bieler Zirke hat geschrieben Urteil, sie wollen die Unterlagen haben. Суддя у Білій Церкві писало ухвали, що їй потрібні матеріали провадження для того, щоб накласти арешт. Hat man weggenommen von Bieler Zirke nach Kiew gebracht, in Oblast. А матеріалів не було, того, що вони з Білої Церкви перекочували в Київську область. Und dort eingefroren. Eingefroren. Там не мов би замерзли. Не було ніякого руху. Wie können wir Arrest drauflegen? Keine Dokumente da. Як ми можемо накласти арешт, якщо немає матеріалів провадження? Jetzt haben wir Beschwerden eingelegt auf Bieler Zirke. Поліцай. Ми писали дуже багато скарг на поліцію Білоцерківщини. Hat man doch ein Buch gebracht. От, справа була така, що визнали бездіяльними дії поліції Білоцерківщини, передали справу далі на Обухівський відділ. Dort liegt es auch wieder festgefahren. От, і вже протягом протягом 4 тижнів десь приблизно в Обухові така сама ситуація. Все немов завмерло. Vor circa 10 Tagen zurück wollten sie wieder Getreide stehlen mit 2 LKWs. 10 днів назад вони знову хотіли красти зерно. Заїхали двома вантажівками. 2 LKWs reingefahren mit Radlader. Плюс погрузчик ще колісний, який їх завантажив. Aufgeladen. Загрузили. Und wollten rausfahren. І хотіли потихеньку вивозити. Bevölkerung hat geschützt. І народ, який за мною стоїть, він їх зупинив. Aber da kam eine richtige Mannschaft an. 80 Polizisten. Але як наслідок, на народ приїхало 80 поліцейських, повна екіпіровка. Mit Helm und Schlagstock. Шоломи, гумові палички. Haben einen Korridor gebildet. Зробили коридор теж уявний. Und wollten das Getreide abfahren lassen. Через цей коридор вантажівка хотіла залишити, знову ж таки, територію з краденим зерном. Die Leute haben sich gewehrt. Люди вистояли. Wurden Leute am Boden gebracht mit Handschellen. Що зробила поліція? Поліція почала їх кидати на землю, заковувати в наручники. Einer hat sich die Rippen geprellt, richtig, ein Mitarbeiter von mir. У одного дуже сильне пошкодження ребра, як наслідок. Wie lange wollt ihr noch zugucken? Питання, як довго ми будемо за цим спостерігати? Ich weiß, dass der Brief hier von der Botschaft hergegangen ist. Я знаю, що посольство писало вам листи сюди. Wieso macht der Minister nichts? Чому міністр нічого не робить? Ich wende mich weiter an die EU, nach Brüssel. Was hier läuft? Я обіцяю, що буду звертатись далі в Європейський Союз, в Брюссель. Der Präsident hat vor 4 Wochen gesagt, es dauert so langsam mit der EU. От, 4 тижні приблизно назад, коли була місія з Європи, то президент сказав, чого ми так довго йдемо в Європу? Bei dieser Rechtssicherheit. От, з такою системою права. Was soll EU machen? Що ще повинен зробити Європейський Союз? Ich werde hier bestohlen. Und alle gucken zu. Мене грабують і всі за цим просто спостерігають. Скажіть, будь ласка, а яке саме клієнт господарство? Хто такі завжди? Нехай це з інтернем інтерклаву. Які вони відносини? Ну, ваші згадані інсуїрують свої російські. Keine Beziehung. Null. Die Firma nennt sich Agroterra Invest. Haben wir erst erfahren, wie das loskam. Wir haben das gar nicht gewusst. Die Firma gibt es erst seit Mai. Коли рейдерська атака ця почалась, ми дізналися, як ця фірма називається. Фірма нещодавно створена, в травні цього року. Das eine haben wir gar nicht gesagt. Unsere, sag mal, unsere Technik, das Recht unserer Technik haben die 10 Wochen blockiert. Також, про що ми не казали, що 10 тижнів блокували вони техніку, яка мені належить. 10 Wochen unsere Technik blockieren. Не пропускали, так. Ми sollten einen Vertrag unterschreiben. Все це як сталося. Вони підробили якийсь договір з приводу
немов би зберігання нашої техніки на платній основі. Давай купимо фірмові урожай обіцяємо. От, з приводу зерна ще такі самі договори вони підробили. Вісо з вами на суму, по-моєму, десь 3-4 мільйони гривень. Я? А ти що, ВІСРСУМ? А в поліції є кримінальні провадження? Ну, звісно. Звичайно, є. Zwei kriminelle Sachen sind aufgemacht. Aber passiert nichts. Na, wo ist denn unser Anwalt? Na, komm mal vor. Ja, geht da hinten. Есть одно производство по части 5, 186. Это грабеж. Зама, да? Грабеж. В связи с неэффективным расследованием прокуратура Киевской области передала новый орган судебного расследования в Обуховский отдел полиции. Это же факт преступности. З Обухів що? Ви не звертались в Обухів? Ми зараз написали на проведення певних слідчих дій, так? Так, ну, в першу чергу, це передання вещественних показань, щоб арестували і вернули об'єкт на предмет завершення преступления. Тобто, нужно в першу чергу. Тому що, як би, у нас є ряд відео, як з допомогою ребят, а як вони ці люди пояснюють відношення до зерна, яке вони мають? Я вам скажу, тут навіть не стільки люди пояснюють, тому що якби та сторона вона взагалі нічого не пояснює. Просто все, сюди не взяти, сюди не підходити. А поліція стоїть, у нас є ряд відео, які в тому числі на монастирській ватурці все відсувалось, якби це відео, на якому стоїть поліція, якби говорить, ви знаєте, немає тут порушення громадського порядку, злочин не вчинюється, у них є відсочні документи, які підписані, НІК є товарно-транспортні накладні, які підписані на ДЕЖ за допомогою підроблених договорів, які піскарьок клала сама собою. Ну, просто. І фури спокійно зерновози виїжджають зерном, до речі, там приблизно вже заплатили, тому що не знаю, до чого нас допустили. Десь приблизно 60 тисяч доларів. Це виїхало у нас 6. Людям нічого паючи там. Два зерновоза у нас заблоковано стоять, народ не випускає. Не допускати там подальшого грабежа і зерно. Народ на останній рубеж, вже просто привики, вже немає ніякого терпіння. Справі послося 6-ї на своєму потерпілому виртуально. По справі 206-ї в частині прим. 2. Також Бертольда визнана потерпілою. То обидві справи в Обухові? Ні, ця залишилась без церкви. Да, однак якби, по цій справі жодних слідчих дій, окрім допиту Бертольда, не проводиться. Інформація не витребується, взагалі нічого не робиться. Скажете номера провадження? Так, да, так. Ну, вам заяву там залишили. А, у вас є зазначення? Так, да, так, да, так. Да. Хорошо, тоді. Заявлення. Так, да, якщо в заяві є. Ну, от, а у нас наоборот, виходить, ну, так говорите, опонента, да, так вирішається. Значить, 4 години слідователь, 4 години за їхню заяву вносяться в ЄРДР кримінальне провадження. 17 часов вже на місці працює першу, працює поліція, намагається провести огляд місця події. Народ, цей народ, який стоїть здесь, їх просто відштовхнули від того, щоб вони не перешкоджали нібито якоїсь діяльності підприємства. Там діяльності ніякого підприємства немає, там лише зерно, яке належить безпосередньо тому батьківці. Те, що посилання, знову ж таки, посилання на те, що там якийсь сімейний конфлікт, це не відповідає дійсності. Там немає ні 800, там лежить 3 тисячі тонн зерна. Не враховуючи ще добрива на досить велику суму. І
всего остального. Все заблоковано. Нікого не допускають. Справи, які за нашими людьми, просто вони все якби. Куди угодно, вони ховаються, направляються в прокуратуру, направляються до обласного. А слідство йде, строки йдуть, нічого не робить. Всі скарги, які ми зверталися на вашу адресу і по іншим інстанціям, залишаються без належного. Поліція в рамках діла допрашує людей, які стояли пайщиком, хлопчиків знімати. Допрашує людей, а реально присипати підтвердження, цього не відбувається. Повестки на визов вызывають, составляють адміністративні протоколи за те, що машини не так припарковані, не давали вивезти зернову продукцію. На наш вопрос ми общалися на зустрічі за допомогою було представлення зустрічі, була представники посольства Німеччини, був особисто Бертоль та був голова Київської поліції Київського головного управління. На цій зустрічі Владимир текст заявляє про те, що тут немає ніякого кримінала. На є цивільний спор. Цивільний спор. У нас немає жодного позову з тої сторони про те, що там хтось поруч. А взагалі там відносини з іншим цим підприємством, що вивозить зерно чи не ніяких договорів немає. Ніяких відносин господарських немає. Значить, по взисканню довго нічого немає. Если бы были какие-то споры, то есть, как их делать в цивилизованном мире, предприятие считает, что оно должно денег, кому-то они обращаются в суд, получают решение суда, дальше они его исполняют принудительно или потом добровольно. В данном случае то есть, никаких есть. За допомогою злочинних організацій молодиків блокується народ, вивозиться зерно і всі пізні. Поліція стоїть у нас сторонці, каже, ми нічого робити не будемо, не будемо нічого часу. Немає ніякого порушення громадського порядку. Давайте встановити навіть хоча б щось, хоча б документи, кому воно належить. Ми, у нас є документи, ми купуємо. На зерно у вас є документи, так? Так, да, починаю від посівних площадей, від посіву, від удобрений, від збору урожаю, від привезення в точку. От це право власності. Починаючи від того, які землі тупо зерно використовує свою діяльність, посівна робота. Оброблення полів, збор урожаю, от здесь у когось. ТТН, як транспортувалася GPS-трекінгом, як, які машини з поля, куди приїжджали, вчепили, за всіми координатами, все повністю, от воно все є. І нам розказують про те, що нам зерно не може. Це взагалі, ну, реєстри, кажіть, що це ваша продукція. Реєстри прийому зернової продукції, все є. Я зрозумів. Далі, у нас сторона, да, там є така пані Піскарьова, яка по рішенню Жашківського суду була поновлена на посаді на один день. Вона в цій частині, це рішення суду, вона підлягає негайному виконанню. І вона за цей день на підприємство не з'являється, не зрозуміло де, не зрозуміло при яких обставинах ці слідства не встановлює. Вона видає наказ, що на підприємство вводиться нова печатка, штампує зі своїми двома фірмами, на яких вона кінцевим бенефіціарним власником цього бандера та адміфорфакту, і підписує договори. Передає техніку, яка стоїть на землях, які біля приміщення, яке належить пану Бертольду. І яка не є у них ні в оренді, ні власність, нічого. І вона ще є предметом застави уваги. Це власне договору застави. Ця техніка не може перебудуватися без письмового погодження. Вона передається до нього. І платою за саме за зберігання, за нібито за зберігання цієї сільськогосподарської техніки вирожає урожай 2021 року, який належить в Агровільді. У Агровільда урожаю 2021 року немає, не було і не існує. Все зерно, яке це вона, є, я так розумію, це фірма цієї Агровільда, чи вона як би налог? Вона по рішенню суду 2018 році вона була звільнена з посади генерального директора, вона не подавала ніяких позовів, нічого. Зерна Анна, так? Ні, вона була генеральним директором Агровільда. Пізніше вона, відповідно до рішення суду, поновилась, зробила ці договори сама з собою. От. І як би все, на слідчий день вона вже перестріна була, однак вона продовжує підписувати акти приймання передачі, передає нібито урожай. Рішення Черкаського апеляційного суду від 11-го.
А тоді настали листопада, 2008 року. Після рішення Шашківського суду, було скасовано, як незаконно, оскільки зазначений спор не є юрисдикцією Шашківського суду. Це є виключно господарський спор. Є восстановлення, всі договори. Вони є недійсними. Однак нам намагаються з усіх сторон донести, як це офіційна була позиція озвучена ще раз безпосередньо в посольстві паном Небідовим, про те, що тільки тут чистий є чистіший склад склад злочину, ви бачите, такі 206 не читаю тих епізодів, які в Криму були вчені. Зерно було вивезено зі слів Паладюка, він там надавав коментарі поліції, які там вони залучали для проводження. Ми його перевезли на Любашівський кіловатор, типу мотоспорівниця. Ну так, як ми перевезли, є документи. Ми всі документи надали. У нас є домовлення про те, що зерно якимось чином навіть то, що там вже припустити, що воно там комусь належить, знаходити фарм, не існує. Ми за цей весь час, це з серпня місяця, не видали жодного. Вони лише бігають, показують, от у нас телефони, щось є. Все, ісключительно слідчі. Поэтому, почему такое бездействие? Почему предвзятое отношение к бойовикам, к Бертольду? Це є питання. А останній раз це був перший раз Бертольд приїхав через годину після десяти ЄРДР. Другий раз вони приїхали в понеділок, а п'ять їх там ще більше приїхало, там ще два буса приїхали з Берна. Вони побили людей. От просто побили людей. Їх там ніхто не чинив ніякі угоди, нічого. Коли Дірко посипив народ і почав відштовхувати від зерновозів, які намагались виїхати, тому, до речі, водій без права керування. Вони намагалися виїхати, якщо позиція, знову ж таки, керівництва області, національна поліція. Ні, ну, по судам ви там виграєте, а потім ми будемо передвигати підозру. Ну, це, я не знаю. Вже допоможіть, бо прям нас вийде немає. Та скільки ж його можна, оце здіватися на диму, ми тільки за диму для кому. Звернення домой, так. Олексій. Ми сидимо коло Київського моря. Звернення вже ми передали і зареєстрували. Так, да. Олексій, завжди немає. Тільки 500 тонн Китрайді Фрайан дравсті, так? Ще один дуже важливий факт, кажуть. Близько 500 тонн зерна знаходиться зараз просто небо, як ми зараз тільки. Просто величезна куча, воно гниє з кожним днем. Проросло вже зерно по бокам все, всередині спарилося. Нас навіть не допускають до наших приміщень, які є наша охорона. Виставили охорону свою. Вони виставили свою охорону. Вона раніше там стояли молоді хлопці, у периметрі їх було там близько 30 чоловік. Потім вони потрохи зменшилися і залишили зараз там два охоронця. Як тільки ми вважаємо на території, прилітає директор цього підприємства «Ахатери Паладюк», приїжджає поліція і намагається зробити приміщення. Приміщення і нам належить, і їм належить. З цього приводу є кримінальне провадження, яке закрите незрозуміло з яких підстав. Однак на даний час триває суд, оскільки зазначено приміщення були передані у власність цієї агротери, як об'єктивно є, як би слухається на даний час. Там ж, ви ж розумієте, що нотаріус, якщо є іноземною стороною, посвідчує якісь нотаріальні дії без перекладача, цього робити не можна. У нас нотаріус зробив нотаріальну дію без перекладача. Это кратко, что нужно понимать о цифре. Бертольд думал, что он переводит помещение со своих собой. А оказалось, ему подсунули документы, что он переводит. І після цього починається як би ридерський захват. В контексті цього, що було сказано зараз, важливим фактом є те, und die Käuferin war auch Dolmetscherin. Покупець
яким в цьому договорі було, Піскарьова, вона була його перекладачем на той момент. Und die ganzen Jahre, ich habe keiner was gesagt. І протягом багатьох років ніхто взагалі ніякого слова не казав про ці приміщення, що вони належать не йому. So, ein Gebäude haben wir gekauft gekriegt. Одна будівля, як то кажуть, там залишилась за нами. Und in Register war Asiana Agro eingetragen. По іншим будівлям в реєстрах, які були раніше, в старих реєстрах, фігурує фірма ТОВ «Озерна Агро». Dann war für uns alles klar. Das gehört uns. Для нас було все ясно. Будівлі належать нам. Там де ж ясно? Ніхто. Свої діяльності, напротяг 10 років, використовував ТОВ «Озерна Агро». На адресу безпосередньо то позитивно легер, так і безпосередньо на адресу слідчих, які врахувалися в частині заяви. Зараз він не перебуває в Орині, на даний час документи будуть як стороною цієї Кіскарьової, так і дуже погано стало, ми з ними залишилися усіх. Звернення своєму зазначали взагалі? Можна. Ні, я один десяток написали. Забезпечить сохранність зернової продукції, вона просто пропадає. Ще раз, у нас є 186-та п'ята, це особливо тяжкий злочин. Вчинено, грабіж, не проведена огляд. Згоден з вами. Для нас найголовніше зараз, щоб майно, яке там знаходиться, а саме зерно, було взято під захист. От, і йде зима, вже грудень місяць, ці 500 тонн, які лежать просто небо, їх з ними потрібно щось зробити, бо вони пропадуть. По факту ми не знаємо, яка там ситуація, можливо, більшість зерна цього вже якби пропало. Wieso passiert nichts in dem Land? Wieso werden wir so ausgebrannt? Питання, чому нічого не відбувається? Чому не відбувається розслідування? Чому ми гальмуємо? На даний момент не володіє я ситуацією. Але я вже вивчимо ми допомін керівництво, вивчимо матеріали, можу надати відповідь на звернення ваше. Поки що все, що можу вам повідомити. Якісь рішення. І чим пошвидше, все ж дуже зима на ночі. Відповідь за одна, хитра і рішуча. Це ж воно. Розглянемо, надо буде вже до всіх заходів, щоб вам допомогти. Довго нам штати. І вас нами, да, Дмитрий Степанович. А поки що. Та вони розберуться, ми розберуться. Пацани спортивні, ну, надо все вирішити. У нас одне єдине, давайте по тяжкому злочину, який про ваш тип називається. Два місяці. Давайте хоч. Ми є потерпілими, навручена пам'ять. Його допитано по цих обставинах кримінального провадження. А ви зверталися в справу кримінального провадження для проведення слідчих дій? Не одноразово. Во всіх кримінальних провадженнях давайте рішити питання по вивченню злочинів. Ви ж розумієте, там ці приміщення, вони там саме то, що які там вражають. Оце є саме це. Не буде врожай, не буде ніяких. Передайте його на будь-які. Якщо рахуєте, що там є якась тирна ситуація, будуть рішення суду, і, пожалуйста, ви забезпечите, будь ласка, зберігання цього. Там за кримінальне провадження, відповідно до закону. Добре. Тоді розглянемо, повідомимо вас. Хорошо. Будете розглядати. Можете нам. Поможіть, будь ласка, за зерно.
Генеральну прокуратуру. Йдемо всі разом. Так, так, так. Давайте, йдемо. Якщо комусь складно, то викажіть. За вами приїде автобус. Снова прерываем наш эфир. Колонна движется к Генеральной прокуратуре, поэтому мы сейчас выключаемся, включимся возле Генеральной прокуратуры.